У Дніпропетровській обласній раді створили демократичну коаліцію. Які партії підписали угоду про співробітництво та як подібне утворення вплине на роботу обласної ради сьомого скликання, розкаже Аліна Цибульник. За словами депутатів, підписання подібної угоди дає можливість створити стійку демократичну більшість. Адже за результатами останніх місцевих виборів більшість місць в обласній раді сьомого скликання отримали партії демократичного спектру – 74 мандати зі 120. Це дійсно рамкова угода, вона дійсно є політичною, але що головне, її сьогодні підписують представники тих політичних партій, які створять демократичні фракції і демократичну більшість в Раді наступного скликання, але вона відкрита для депутатів окремих, які розділяють наші погляди, розподіляють ті стратегічні напрямки, які мають ці фракції і які готові співпрацювати в демократичній більшості. Представлятимуть демократичну більшість депутати шести партій. Це УКРОП, Блок Петра Порошенка, Відродження, Батьківщина, Самопоміч та Радикальна партія Олега Ляшка. Ми, представники всіх політичних партій, які зараз тут знаходяться, знайшли чіткі позиції, спільні позиції і об'єдналися на певних принципах. В першу чергу це принцип демократичності, прозорості роботи влади. Депутати зазначають, що коаліція зможе взяти на себе відповідальність за керування областю та розвиток регіону. Саме головне – об'єднатися вокруг основної ідеї – це розвиття Дніпропетровської області. Сьогодні ми підписуємо соглашення о том, що ми согласували основні позиції для того, щоб нормально запустити роботу Дніпропетровського обласного совєту. Ми согласували основні пріоритети в этом соглашении, над которыми наше демократическое большинство будет работать. Святослав Оліник підкреслює, коаліція буде працювати максимально ефективно, адже основні принципи, які об'єднали депутатів, це боротьба з корупцією, реалізація інфраструктурних проєктів і прозорість перед громадою. З моменту завершення виборів до сьогоднішнього дня, в общем-то, избирателям нашої області було неясно, а яка ж кінцева конфігурація, який же на самом деле итог виборів, тому що люди йшли віддавати свої голоси і хотіли побачити, ну, результат цих голосувань. Тому основне основной сигнал, который мы сегодня хотим дать, о том, что вот все вот эти фракции, это совокупно действительно устойчивое большинство для работы в областном совете, и они объединились для того, чтобы определить главный вектор. Главный вектор – это демократичность. Алина Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.